Ви сильно допомогли мені повернутися до служби, так що дуже вам дякую. Вознесіння Христове дуже, дуже така добре відома подія. Ісус страждав, помер і був похований. На третій день Він воскрес і потім вознісся на небо. Через хмари Отець забрав Його до себе додому. Але в чому важливість цього? Ісус вознісся. І що? Так, це дуже вражаючий момент, справжнє чудо. Всі дивувались. Але що це взагалі значить? Де в цьому та добра звістка? Який вплив це має на вас, на вашу сім'ю? Перед тим, як Ісуса зрадили і віддали на смерть, Він у присутності своїх учнів молився. Отче, прийшов час, даруй славу Синові своєму, щоб Син твій зміг прославляти тебе. Ти дав йому владу над всіма людьми, щоб він дарував вічне життя тим, кого ти йому дав. Вічне життя в тому, щоб вони могли знати тебе, єдиного істинного Бога і Ісуса Христа, посланця Твого. Я прославив Тебе на землі і завершив те, що Ти доручив мені зробити. І зараз даруй мені славу разом з Тобою. Отче, славу, яку я мав з Тобою ще до існування світу. Я показав, які Ти є тим людям, котрих Ти дав мені від світу. Я молюсь за них. Я не молюсь за всіх людей, а лише за тих, кого Ти дав мені, бо вони Твої. Все, що моє, Твоє, а Твоє – моє. І я прославився через них. Я йду до Тебе. Я вже не належу цьому світові, а вони залишаються в ньому. Отче святий, збережи їх в ім'я Твоє, яке Ти дав мені, щоб вони були єдиними, так як ми єдині. Коли я був з ними, то оберігав їх ім'ям Твоїм, яке Ти дав мені. Я захищав їх, і жоден із них не загинув, крім одного, котрий приречений був на загибель. Усе це збулось, як і було сказано у Святому Писанні. Тепер я йду до Тебе. А молитву цю промовляю тут, поки перебуваю в цьому світі, щоб цим людям передалась радість моя, і щоб мали вони радість досконалу. Отче, я хочу, щоб ті, кого Ти дав мені, були зі мною там, де буду я, щоб вони могли побачити славу мою, що Ти дав мені, бо полюбив мене ще до створення світу. Отче праведні, світ не знає Тебе, та я знаю Тебе, і вони знають, що Ти послав мене. Я відкрив їм, які Ти є, і надалі відкриватиму, щоб та любов, якою Ти полюбив мене, огорнула і їх, і щоб я надалі жив у їхніх серцях. І ще багатьма словами Ісус сидів з учнями і пояснював їм, що Він має страждати, що Він має, що Він воскресне та піде до Отця. І в тій молитві та розмові з ними перед смертю Ісус 14 разів каже, що Він іде до Отця. Наприклад, незабаром і мене вже не будете бачити. І знову, незабаром і мене ви побачите, бо я іду до Отця. Ісус передає їм дуже таку важливу інформацію, яка дасть їм не тільки витерпити це життя, а ще в ньому мати велику радість і велику надію на наступне життя. Цю інформацію можна розділяти на 4 пункти. Перший – Ісус – це цар слави. Він зробив все, що Він мав тут зробити. Він завершив місію та йде прийняти від Отця славу і владу.
друге, він іде готувати місце для своїх і повернеться за ними. Третє, він не залишить своїх сиротами. І четвертий, Ісус дає учням і вам велику честь бути його свідками. Але при цьому всьому Ісус знав, що вони не будуть розуміти його, поки сам він не відкриє їм очі розуму аж після його воскресіння. Тому він їм говорить: по правді кажу вам, що ви будете плакати та голосити, а світ буде радіти. Сумувати ви будете, але сум ваш обернеться в радість, і ніхто радості вашої вам не відійме. І так і сталося. Коли Лука пише про вбивство Ісуса, його воскресіння та вознесіння, видно, що учні не розуміли і були дуже сумні. Вони розуміли Ісуса та його слова по-своєму і мали свої очікування. Після розп'яття Ісуса двоє з його учнів війшли по дорозі, і підійшов до них сам воскреслий Ісус і запитав: що за речі такі, що між собою ви в дорозі міркуєте? І чого ви сумні? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був могутній у ділі і у слові перед Богом і всім народом. Говорили про, як первосвященики і наші старшини його віддали на суд смертний і його розп'яли. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. Напевно, ви знаєте, що це таке, таке відчуття. Ви колись надіялись на отримати певну роботу, або ви дізналися, що дружина ваша вагітна, і почали очікувати прихід сина. Ви уявили світле, дуже майбутнє, що Бог дасть вам. Почали думати, як того хлопчика назвати. Ви стільки емоцій вклали в цю радісну ідею, але замість того Бог дав викидиш. І весь ваш світ зруйнувався. Раптом все не так здалося. Або, можливо, Бог все-таки дав вам того сина. Ви його любили всім серцем і виховували в церкві. Ви мали велику надію, що з нього вийде Божий чоловік. І він дасть вам багато гарних онучків. Але він заблукав. Потрапив не в ту компанію. Став залежним. Біда. Ваш день перетворився на ніч. Щось подібне сталося з учнями. Вони сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. Вони зосередились на Ізраїлі, на царстві, а не на Ісусі. Взагалі-то він і є той, який визволив Ізраїля. Але те визволення виглядало зовсім не так, як вони собі представляли. Вони так міцно надіялися, що цей Ісус забезпечить їм майбутнє, яке вони собі придумали. І коли вийшло не так, то в них біда случилась. Вони не знали, що з собою робити, ніби земля з-під ніг втекла. І так як вони, то ми часто очікуємо всяке від Бога. Ми читаємо, що Бог благословляє дітей своїх, а потім починаємо придумати собі та очікувати всякі речі. Очікуємо комфорт, достаток у всьому, успіх у служінні і так далі. І коли Бог чинить не по нашим планам, і ми не розуміємо, що наші думки відрізняються трошки від його думок, тоді розчаровуємося. Якщо Господь зціляє, тому тоді чого я так довго хворію? Якщо він панує над державами світу, то чому в нашій країні так важко жити? Якщо любить мене, то чому та машина мене збила?
всі ті слова, що Ісус промовляв до них, вони були недостатніми. Недостатньо лише читати Писання, слухати проповіді. Через це Павло пише: «Я молюсь, щоб Бог, Господа нашого Ісуса Христа, славний Отець, дарував вам мудре серце і відкритись до Його откровення, щоб ви могли пізнати Його». Пізнати Його – це чудо. Для цього необхідно, щоб сам Бог відкрив очі людини. Тож моліться постійно, як літург вас вчить, кажучи: «Засвіти в серцях наших, владико, чисте світле Твого Богопізнання, і очі розуму нашого розкрий на розуміння євангельської Твоєї науки». Без цього ніяк. Але тут Ісус відкриває їхні очі, та вони нарешті розуміють. І знаєте що? Їхні обставини не змінились, ані трішки. Він не визволив Ізраїля так, як вони хотіли. А він ніколи не визволив Ізраїля так, як вони хотіли. І гірше того, він залишив їх знову. І цей раз не на 3 дні. Але вони побачили його, і серце їхнє зраділо, і ніхто радості їхньої ніколи не забрав. Ісус відкрив їм очі і розуму, щоб бачити важливість і значення цього вознесіння. По-перше, це була для нього велика-велика радість повернутися в обійми свого Отця. Він завершив свою місію на землі. Він зробив все, що він мав зробити. Він любив своїх до кінця. Він переміг. Прийшов кінець його стражданням нарешті. Він спустився до нас, принизився і став рабом. Тепер Отець підніме його до себе, звеличує і коронує його як цар слави. Більше йому не доведеться терпіти ганьбу. Більше не буде обмежений. Як цар, який зняв із себе королівську одежу і поїхав у далекий край воювати, так і Ісус переміг на полі битви десь в далекому краю. А тепер його слава чекає на нього, коли він повернеться до свого царства і займе своє місце на троні. Він молився: «Я прославив тебе на землі і завершив те, що ти доручив мені зробити. А зараз даруй мені славу разом з тобою, Отче. Славу, яку я мав з тобою ще до існування світу». До цього моменту він ішов весь цей час. Як написано: «Заради радості, що чекала на нього, Христос витерпів страту на хресті і, прийнявши цю ганьбу, тепер посів своє місце по праву руку від Бога, від Божого престолу». Ось цар царів, цар слави, про якого читали, про якого співали. Найкраща звістка для тих, які люблять царя, а для ворогів його просто страшно подумати. Але якщо важко радіти за нього в цьому, бути щасливим за нього, якщо його честь і хвала і слава не захоплює вас, тоді пам'ятайте оці слова Ісуса: «Тепер ж до того я йду, хто послав мене, і ніхто з вас мене не питає, куди йдеш. Та від того, що це я сказав вам, серце ваше наповнилось смутком. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб я пішов». Краще для вас, щоб я пішов? Це такі радикальні слова. Як це так? Бо вознесіння відзначає прихід Духа Святого. Краще для вас, щоб я пішов, бо як не піду я, утішитель не прийде до вас.
а коли я піду, то пошлю вам його. Ісус не хотів, щоб учні думали, що Він їх покидає. Йому важливо, щоб вони знали, що Він пошле Духа Святого. І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви позостанетесь в місті, аж поки здохнетесь силою з висоти. І Він вивів за місто їх аж до Віфанії, і, знявши руки свої, поблагословив їх. І сталося, як Він благословляв їх, то почав відступати від них і на небо возноситись. А вони поклонились йому і повернулись до Єрусалиму з великою радістю. І постійно вони перебували в храмі, прославляючи і хвалячи Бога. Хто він такий, цей Дух Святий? І чому краще з ним, ніж з самим воскреслим Ісусом? Тому що для того, щоб зустрітися з воскреслим Ісусом, ну, як мінімум, просто подумайте, як мінімум, треба його знайти. Треба поїхати в певне місце, в певний час, щоб зустрітися з ним. Ви би шукали його по всьому світу, а тепер він вознісся і дав вам Духа, хто завжди з вами, з кожною людиною, хто любить царя. Дух приходить окремо до кожного, хто покладається на Ісуса і заселяється в його серце. І куди би та людина не йшла, що б вона не робила, Дух Божий її не лишає. Він завжди присутній. Він утішає вас тим, що свідчить, що ви діти Божі. Він дає вам відчувати це всередині і радіти своїм небесним батьком. Він навчає, нагадуючи слова Ісуса і науку Його. Він помічник, який досліджує серця, написано, показує вам ваші гріхи і відкриває правду. Він вирощує у вас такі плоди, що ви не здатні самі вирощувати, як любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність. І в цьому Святий Дух дає силу боротися з гріхом і вести праведне життя. Більше того, Він знає вас краще, ніж ви самі себе знаєте. Коли вам важко, коли спотикаєтесь та падаєте, коли соромно, у всякий час Він заступається за вас невимовними зітханнями. І коли вам прийде кінець на цій землі, то так, як Ісус воскресив та забрав до Отця, оживить і смертельні тіла ваші та проведе вас до Нього. Нехай не тривожиться ваші серця, мов Ісус. Продовжуйте вірити в Бога та вірте також у мене. У домі Отця мого багато кімнат. І якби не так було, то я би вам сказав. Я йду туди, щоб приготувати місце для вас. І коли я піду готувати, і коли піду, приготую, то повернусь, заберу вас з собою, щоб ви були там, де я. Ісус не просто пішов і залишив вас. Ні. Він там готує місце для вас. І якщо Він зробить вам місце, то Він і зробить так, щоб ви жили на тому місці разом з Ним. Він не прийшов у світ, щоб дати вам шанс. Не принизився до смерти на хресті, щоб ви, можливо, змогли якось спастись. Він завершив свою роботу. Він дійсно відкупив тих, яких Отець дав йому. Він дійсно і остаточно спас своїх. Як пішов готувати місце Божим дітям, то не буде те місце стояти порожнє. Він не будує, як люди будують. Йому не бракує ніяких ресурсів, не бракує сили, часу, ані вміння. Те, що він будує, то прекрасне, досконале. І він буде прославлений тим, що його люди будуть жити з ним, і тим, що полюблять
ту нову їхню оселю, що Він зробив для них. Я не залишу вас сиротами, та повернуся до вас. І ще трошки, і світ уже не побачить мене. Ви же бачитимете мене, бо я живу, і ви будете жити. І того дня ви дізнаєтесь, що я в Отці своєму, а ви в мені, а я у вас. Як їхні очі відкрились, а вони зрозуміли оці слова. Дійсно, як Ісус сказав, смуток їхній перетворився на радість велику. Тією радістю вони щоденно прославляли Бога, де вони не були, які біди у них не сталися в житті, вони завжди знали, що вони знаходяться у непереможному Ісусі, і Він у них. Що ще означає це Вознесіння Христове? Ну, це значить, що ви маєте на небесах досконалого первосвященника, який, як написано, мусив у всьому бути таким, як ви, брати і сестри його, щоб стати милосердним і сповненим віри первосвященником на службі Божій, щоб спокутувати гріхи людські. Оскільки сам він здолав спокуси і зазнав страждань, та й іншим, хто зараз бореться з спокусами, він може допомогти. Ну, ця тема про Ісуса як нашого первосвященника дуже така велика тема. І не для цієї проповіді, але для вашого роздуму на цей тиждень. І останнє, що в сьогоднішньому тексті про Вознесіння Ісуса, це те, що Ісус передає естафету учням. Він більше на землі не буде навчати людей та їм благовістити. Тепер це належить вам і всім, хто, по всьому світу, хто любить його. Як перші слова книги Діяння апостолів пояснює. Першу книгу я був написав у Теофіле про все те, що Ісус від початку чинив та навчав, аж до дня, коли через Духа Святого подав Він накази апостолам, щоб їх вибрав і восніс. Які це накази, що він дав апостолам? Далі написано: ви приймете силу, як Дух Святий зліне на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і всі юдеї, та в Самарі, та аж до останнього краю землі. І прорікши оце, як дивились вони, він угору возносити став, а хмара забрала його зперед їхніх очей. Або як читали сьогодні Євангеліє від Луки, Ісус сказав: так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб в ім'я Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх від Єрусалиму почавши, а ви свідки того. Або як Марк в останнє писав, і казав він до них: ідіть по цілому світу та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде. Господь же Ісус по розмові з ними вознісся на небо і сів по Божій правиці. І пішли вони і скрізь проповідували, а Господь помагав їм. Ось Ісус, ваш чемпіон. Ісус ваш герой, оцей цар слави. Зараз він на небесах сидить на престолі, вище від усякого уряду, і влади, і сили, і панування, і всякого імені, що назване, не тільки в цім віці, але й в майбутньому. І все впокорене під ноги йому. Тож, коли чуєте слова Ісуса, що промовляє: «Дана мені всяка влада на небі і на землі, тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку». То пам'ятайте, що поки ви тут,
Він там готує вам місце. Місце, до якого Він забере вас, щоб ви були там, де Він, разом з Ним, і побачили Його славу. Ісус пішов до Отця, щоб отримати славу і владу, яку Він мав до існування світу, та щоб забезпечити вам світле майбуття і послати вам Духа Святого, хто завжди з вами, помагає вам, веде і навчає вас. Він дає мудрість відрізняти добро від зла і дає ту силу вести життя благочестиве та праведне і бути щасливим свідком Його всім людям. Нехай благодать Божа буде з усіма вами. Амінь.